Український часник має опинитися на полицях усіх світових супермаркетів. Це задекларована позиція фермерів України, які здатні вирощувати найякісніший за хімічним складом продукт. Цьому питанню присвятили конференцію. Часник став популярною культурою і доганяє популярність зернових культур, які продаються сьогодні за межами України, технічних культур. Якісні пользуються спросом у всьому світі. І часник наш найкращий в світі за якістю, за біохімічним складом. Є ще багато питань по культурній формі, по формі товарної продукції. І сьогоднішній захід об'єднує найбільших виробників для того, щоб їм пояснити вимоги світових ринків, бо є можливість наш продукт продавати там і на Україні. Провідні фермери України зазначають, попри якість українського часнику, є ще одна проблема. Продати його дійсно складно, адже ринок збуту у світі не перший рік захоплено китайським продуктом. Зіграла на користь українським фермерам світова пандемія COVID-19, зазначають в асоціації. На сьогоднішній день є дуже багато запитів, особливо з COVID-19. Я писала статтю, що часник буде коштувати 200 гривень. Але українського часнику немає. Поставки закрилися, і ми бачили час, коли часник коштував 200 гривень в супермаркеті. Я думаю, це бачив кожен українець, і всі європейські країни відразу почали запитувати українців, продайте нам часник, а в українців немає що продати. Ми повинні якісно виростити, не посадити тонну, зібрати тонну, ми повинні посадити 4 тонни, зібрати 12 тонн. Тобто це нова стратегія, можливо, це буде державна програма по залученню коштів для фермерів. Разом це проект Асоціації виробників часнику, над яким ми будемо працювати і його розвивати. Попри те, що багато фермерів просто щодня полишають справу у відчаї, надія не лише на українські, а й на іноземні ринки зростає чи не щодня. А з якими викликами стикалися виробники часнику наразі? Можливо, це велика конкуренція, або можливо, це демпінг цін? Поки заполонив наш ринок китайський часник, бо він зовні гарний. Але на 1 кілограм українського часника треба 2 кілограми китайської подіючих речовин. Тобто наш кращий часник, але ми ще не навчилися оформити так гарно, зробити як китайський, мати свою поличку і користуватися попитом тільки за зовнішністю. Але господині, які вже ніколи китайські не будуть використовувати ні в посолку, ні в холодець, нікуди. Тобто це використовується український часник. Китайський – це тільки стихійне використання. Індустріальний парк «Біла церква» вже готовий долучитися до програми. Володимир Хмурич зазначає, попри те, що парк орієнтований на промислове виробництво, для талановитого господаря зможуть знайти пропозицію. В нас, в нашому індустріальному парку є ділянки землі, які там з різних причин ми не можемо використовувати під промислове виробництво. Вони незручні, вони там під'їзди неправильні, тому вони пустують. І я би дуже хотів знайти якогось професійного фермера, які більш орієнтовані, знаєте, на таке високо, ну, продукцію з доданою вартістю, як овочі, ягоди, часник, наприклад. І ми би готові співробітничати в цьому плані, щоб він оброблював цю земельну ділянку, працював, заробляв кошти, а ми будемо йому допомагати. Та не Україною та Європою єдиною. Український часник зміг привернути увагу і країн Перської затоки. Їх полиці вже чекають. Чеснок – це дуже важливий продукт для людини. І сходя з того, що Україна – аграрна країна і має умови для производства чеснока, и имеет очень качественное оборудование, и имеет хорошие технологии, которые не находятся в других странах, и производит большие количества. Поэтому мы будем стараться, чтобы развивать экспорт этого продукта в всех арабских странах. Отож, саме зараз у нас з'явився унікальний шанс не лише впевнено ствердити свій аграрний статус, а й довести усьому світу, що саме українці можуть, вміють та, головне, хочуть вирощувати справді якісні та корисні продукти.